Вітаю вас в ефірі телеканалу ІНТБ. Програма про важливе. Сьогодні в нас в гостях Христина Господарська. Вона головний позаштатний імунолог обласного департаменту охорони здоров'я. Добрий день. Вітаю вас. Пані Христино, зараз нас погода тішить, насправді сонечко, але вже скоро буде сніг, будуть холода. Як до цього підготуватися, розкажіть нам. Сподіваюся, що не скоро, але тиждень обіцяють синоптики, що буде тепла погода. Тоді треба тиждень насолоджуватися погодою. Ну, сани треба готувати з літа. От, і так само свій організм до холодної пори року треба готувати з літа. Зрештою, своїм здоров'ям треба займатися постійно, незалежно від погоди і від сезону. Я би так сказала. От кажуть, треба натренувати, чи натренувати не зовсім правильне слово, зробити якимось чином зробити свій імунітет сильним. От можете назвати якісь складники, що входять в поняття імунітет? Ну, імунітет – це є, скажімо так, цей великий охоронець, який в нашому організмі стоїть на сторожі і не дає нам захворіти, який бореться зі всіма зовнішніми ворогами і підтримує внутрішній порядок, тому що інколи організм може сам собі бути ворогом. Тому імунітет – це, ну, така важлива основа здоров'я людини. Для того, щоб його зміцнити, ніяких особливих порад не треба давати, нічого особливого не треба робити. Треба просто слідкувати за своїм здоров'ям і жити правильно. Це і перебування на свіжому повітрі, і нормальне, якісне, збалансоване харчування, тому що всім відомо, люди, які з тих чи інших причин перебувають на дієті, вони мають різної форми дефіцити, і відповідно це теж відбувається на роботі імунної системи. Слідкувати за здоров'ям в тому аспекті, що стан інших захворювань хронічних теж знижує роботу імунної системи. Тому, якщо вам відомо, що у вас якісь хронічні захворювання, треба слідкувати, щоб вони були в ремісії, а не були в загостренні. Те, що зараз називається правильний спосіб життя, це не просто модно, але це дієво. Коли говорять про вітаміни, це мають бути овочі, фрукти, чи можуть бути навіть якісь таблетки? Ну, завжди це є аксіома, що те, що створила природа, воно є більш дружнє для нас і більш дієве, ніж те, що зроблено синтетичним способом. І, звичайно, ті вітаміни, які людина отримує через овочі, через фрукти, через м'ясо, через рибу, через злаки, вони є значно корисніші, значно цінніші для нашого організму, вони краще засвоюються, відповідно, краще працюють, ніж ті, які людина отримує через фармаційні середники. Але є ситуації, коли лікар призначає фармаційні середники, коли в людини є дефіцитний стан, і вона не може з тих чи інших причин необхідну кількість вітамінів, мікроелементів отримати з їжі, тоді лікарі рекомендують вітамінні препарати вже синтетичні. Все ж краще їсти овочі, фрукти, це і смачніше, і здоровіше. Однозначно. Загартовування імунологи, вони за нього чи проти? За загартовування не тільки імунологи, будь-який лікар вам скаже, що загартовування – це є дуже корисно для організму. Інша справа, що його треба проводити правильно і розпочинати правильно. Є рекомендації, я думаю, ми не будемо зараз дуже сильно на цьому зупинятися, але насправді це є дуже корисно для того, щоб тримати організм в тонусі, і не тільки імунну систему. Головна, мабуть, рекомендація – робити просто це поступово. Правда, з розумом. Все треба робити тільки з розумом. Не перемерзати. Так. Чи можна якось все ж таки добитися, зробити з свого імунітету щось таке надзвичайне, щоб воно могло допомогти і навіть під час інфекції, от навіть на грип, ми не захворіли? Ну, по-перше, нічого не треба робити зі свого імунітету надзвичайного. Йому просто не треба шкодити і не треба заважати працювати в нормальному штатному режимі. Це перше. А друге, що
нормальна робота імунітету – це не є запорука того, що ви ніколи не захворієте. І сам факт наявності там застуди чи грипу, як ви сказали, це ще не є ознакою того, що в людини погано працює імунітет. Інфекційні захворювання, на те вони і називаються інфекційними, що їх може підхопити будь-яка людина просто за сприятливих до цього умов. Щоб такого не сталося, що треба робити? Щоб такого не сталося, ну, найвірніший спосіб уникнути грипу – це є вакцинація від грипу. Це є, скажімо так, гарантія, якщо не 100%, то 99%. Ну, і з іншого боку, якщо ви вже не провакцинувалися, але у вас є бажання уникнути захворювання, то треба дотримуватися просто кількох таких правил загально прописаних, тобто не відвідувати місця великого скупчення, уникати близького тісного контакту з людьми, які, на ваш погляд, вже є хворими, мити руки достатньо часто, працювати в добре провітрюваному приміщенні і надавати перевагу перебуванню на свіжому повітрі перед громадським транспортом. Ну, знову ж таки, повернемося до того, що ми починали говорити, це нормальне, якісне, збалансоване харчування. Епідеміологи повідомляють, що цього епідеміологічного сезону нам будуть загрожувати аж 4 штами грипу. Чи можна провакцинуватися один раз і вберегтися аж від 4 штамів грипу? Ну, так, на прогноз того, якого типу будуть віруси, яка епідемія нас чекає, для цих прогнозів працюють дуже серйозні уми. І є цілі організації, які займаються прогнозом, епідеміологи взагалі дуже ретельно до цього всього ставляться. Чому складається такий ретельний прогноз і на це витрачається достатньо багато коштів і людського ресурсу? Для того, щоб до початку епідемії завчасно була створена вакцина. І вакцина ніколи не є одновалентною. Вони так і називаються, вакцини є полівалентні. Тому що неможливо спрогнозувати, який штам вірусу буде активний більший, який буде менше. І зазвичай тому зараз використовують полівалентні вакцини, до складу яких входять прогнозовані штами епідеміологами. Ті ж епідеміологи кажуть, що будуть такі ривоги грипу, коли найбільше будуть хворіти люди десь в січні. Зараз ще не запізно робити вакцинацію? Ні, що ви. Достатній захисний рівень антитіл формується, це є індивідуально, другий, третій тиждень, до третього тижня після вакцинації. Тобто зараз якраз сам час, але навіть хто ще вирішує, ще думає, вони ще трошки мають часу, це зовсім-зовсім не є запізно. Чомусь так складається, що наші люди не спішать вакцинуватися, не поспішають. Чому так? Чому люди бояться навіть більше вакцини, аніж грипу? Тут є дуже багато відповідей на це питання. Можна дуже довго дискутувати. Інколи дезінформація. Був період, коли саме явище вакцинації, хоча всі ми знаємо, всі ми вчилися в школі, і ми знаємо, що вакцинація рятувала цілі покоління, цілі держави. Вакцини вигравали великі двобої зі страшними епідеміями, які забирали більше людських життів, ніж війни. І тим не менше люди чомусь це бояться. Тому що був період, коли через неякісні вакцини, в силу певних обставин, ми зараз не будемо занурюватися в це все, деякі люди просто дискредитували саме явище, сам процес вакцинації. Зараз хочу зауважити, аптечна мережа надає досить якісні вакцини, і вони не повинні викликати сумніву і страху. Звичайно, що побороти в собі свій стереотип – це є вже робота кожної окремо взятої людини. Але ми не будемо повертатися в кам'яний вік.
зараз ми їздимо на електромобілях, користуємося надсучасними гаджетами змалечку, то чому нам і в медицині теж не притримуватися таких самих міркувань? Треба і вакцинуватися. Добре, чи є якісь протипоказання проти вакцини? Звичайно. Так само, як будь-яке лікування, вакцинація теж має протипоказання. Абсолютно. Це є вік до 6 місяців. Так, новонародженим малюкам і до 6 місяців, звичайно, що вакцинація протипоказана. Вона протипоказана людям, які, в яких є відомий факт алергії, алергічної реакції на курячий білок, тому що певні компоненти входять до складу вакцини. Угу. Таким людям теж протипоказано, або якщо в минулому, коли людину вже вакцинували, і від цій людині відомий факт, що були важкі алергічні реакції. Це теж протипоказано. Ну, не вакцинують людей з дуже важкими імунологічними вродженими проблемами, але це вже наші вузькі питання. Зазвичай ми це все вирішуємо в вузькому колі, але там інші питання, там не стільки проти показ, скільки просто в цієї людини не сформується захисний рівень антитіл. От. Тому протипокази, звичайно, є, але вони значно вужчі, ніж люди собі насправді придумають. Чи можна вакцинуватися вагітним жінкам і жінкам, які годують груддю? Не можна. Їм дуже рекомендують вакцинуватися. Чому? Тому що вагітні жінки, особливо в другому і особливо в третьому триместрі, якщо жінка захворіває на грип, в неї дуже велика ймовірність розвитку надзвичайно важких, іноді фатальних ускладнень після грипу. Тому таким жінкам дуже рекомендовано вакцинуватися для того, щоб вберегти своє життя і вберегти дитину, оскільки під час вагітності жінка є більш схильна не тільки до грипу, а до інших інфекційних захворювань. Що стосується лактації, це теж дуже є важливо, тому що під час лактації жінка завжди є ослаблена, імунітет в неї є ослаблений, і теж вакцинація є надзвичайно ефективною. Під час епідемій часто як засіб, ну, щоб убезпечити себе від грипу, використовують маски. Наскільки це ефективно? Ну, в принципі, це ефективно, тому що люди, якщо людина не зовсім здорова, вона десь ходить в маси, і де ходять здорові люди, і ми знаємо, що вірус не має значення, чи це вірус грипу, чи там риновіруси, будь-які передаються через слину, повітряно-крапельним шляхом. Тобто людина пчихає, людина кашляє, людина просто навіть коли видихає в видихованому повітрі, в парі теж містяться віріони. Тому з боку, якщо це попадає в організм здорової людини, автоматично вона інфікується. І тому рекомендують, якщо там пчихаєте, це так, правила хорошого тону, правила поведінки, пчихати, кашляти, потрібно це робити там носову хусточку. Так? От, ну, зараз придумали, носять маски, ми дуже часто бачимо там під час спалахів, епідемії. Але коли тоді носять всі, не тільки ті, що хворі, і ті, що не хворі. Ну, я скажу так, немає ж загальної рекомендації, але якщо людина хвора, їй в першу чергу настановно рекомендовано вдягати маску. Але краще залишитись вдома. Ну, не всіх така можливість не завжди є. Якщо людина вже захворіла на грип, чи небезпечно їй перебувати оцю хворобу на ногах? Ну, небезпечно і для неї, в першу чергу, тому що, знову ж таки, те, як в народі кажуть, переходжування на ногах збільшує ймовірність розвитку ускладнень. І при тому досить важких ускладнень. Але це ще і епідеміологічні особливості. Така людина становить небезпеку для всіх інших здорових, тому що вона ходить в магазин, вона користується громадським транспортом, вона на роботі спілкується з іншими ще здоровими людьми, і вона є розносчиком інфекції, зарази. Активно поширює. Я пропоную зараз спробувати себе у ролі руйнівників міфів. Я буду говорити вам кілька фактів про грип, які побутують в нас в народі, а ви його будете або спростовувати, або підтверджувати. Домовилися. Перше. Грип ефективно лікувати антибіотиками?
Ні, категорично. Антибіотики – це є протибактерійні препарати. Значить, це є зброя, яка знищує бактерії. Грип викликається вірусом. Категорично. Так, після грипу можливі бактерійні ускладнення, те, про що ми з вами говорили. Але антибіотик призначається тільки за наявності бактерійних ускладнень, не на початку захворювання і тільки лікарем. Грип ніколи не лікується. Ні грип, ні інші застудні, ГРЗ, там, ГРВІ, як їх називають, не лікуються антибіотиками. Категорично ні. Запам'ятали. Внаслідок щеплення теж можна захворіти на грип? Ні. Ніколи. Справа в тому, що не знаю, чому таке побутує, але вакцина проти грипу – це є інактивована вакцина. І вона не містить живого віруса, який може спричинити навіть хворобоподібні симптоми. Там тільки часточки вірусу, які тренують, які є тренажером для імунної системи, щоб виробилися захисні антитіла. Ніколи такого не може бути. Ні. Вірус грипу, він постійно мутує, так? Так. Отже, передбачити, який буде там популярний грип через півроку, неможливо. Отже, щеплюватися, ну це ж неефективно, бо неможливо передбачити, який грип буде побутувати. Ну, ми з вами про це говорили на початку, що створені спеціальні лабораторії, високотехнологічно оснащені, працюють люди, епідеміологи, прогнозисти. І тому зазвичай прогнозують кілька штамів вірусів і на основі тих кількох штамів формують вакцину для того, щоб уберегтися від такого факту, що от не вгадали з одним. Звичайно, завжди вакцина робиться полівалентною. Часник, цибуля і лимони – то є найкраща профілактика грипу. Це взагалі дуже хороші продукти харчування, які входять до найкращої так званої середземноморської кухні. Це корисно, це поживно, але до грипу вони не мають ніякого стосунку. Якщо я буду носити часничок в кишені, то не поможе. Ви будете швидше схожі на мультяшного героя, який бореться з демонами, але точно не з грипом. Добре, якщо ходити без шапки, це проблемно, і не тепло, ну не надто тепло вдягатися, то це може призвести до захворювання на грип. Так, до чого тут шапка? Ви знаєте, якби шапка би захищала від грипу, так все було би просто, напевно би тоді не створювали вакцини, ми з вами тут би не розмовляли. І, звичайно, що переохолодження, будь-яке переохолодження, це стосується не тільки шапки, воно сприяє тому, що ослаблюється опірність організму, людина стає більш схильною до якоїсь інфекції. Але якщо ви такі загартовані, вам так добре, ходіть так, як вам зручно, аби не змерзли. Добре, на цьому і завершимо. Дякую вам за розмову. Дякую вам. Я ж нагадаю нашим телеглядачам, сьогодні говорили із Христиною Господарською. Вона головний позаштатний імунолог обласного департаменту охорони здоров'я. Побачимось.